Увага, шановні наші і любі, швидше до ваших телефонів. На черзі рубрика «Мрії сніданку» ви телефонуєте і висловлюєте свої найзаповітніші бажання. А ми їх виконуємо. Телефонуйте вже 494-1194, код міста Києва 044. А поки що сюжет про здійснення мрії нашого глядача. Це Олександр. У нього є мрія. Я хочу зробити тюнінг автомобіля, нарисувати на ній якусь картину. Олександр водій з 30-літнім стажем. Майже увесь день він проводить за кермом. Це однообразие. Мені хотілося б, щоб моя машина як-то виділялася своєю яркістю. Тому сніданок відразу ж знаходить майстрів з аерографії і знайомить з ним нашого героя. Олександр, добрий день. Добрий день. Це Дмитро. Він і його команда перетворять цей звичайний автомобіль на справжнього красеня. Готові до перевтілення? Готов. Олександр повністю покладається на смак сніданка і хлопців зі студії аерографії. Я не думаю, що це настільки складний процес і повністю довіряюсь вашому вкусу. Обираємо кольори і головне – малюнок. Відповідальність величезна. А може якогось тигра зроблено? Ми виберемо абстракцію. В абстракції художнику є де розгулятися. Така робота триває близько 2 тижнів, але заради сніданку хлопці пішли на рекорд. За 2 дні управимося. Починаємо підготовку автомобіля. Машина предметно розбирається. І обклеюється, аби не зафарбувати зайвого. Тепер змішуємо фарби і переходимо до найцікавішого. Лінія за лінією і картина вимальовується. 15 годин по тому. Олександре, хвилюєтесь? Руки дрожать. Наш герой, а він, до речі, не з пустими руками, наближається до свого авто. Яка ж у нього буде реакція? Неужели це моє? У мене немає слов. Одно восхищення. Ви мене удивили, звісно, це вам. Хлопці добряче попрацювали, але далося їм це ой як нелегко. Ми не спали ночами, ми не бачили рідних і близьких. Зате з таким авто затори не проблема. В такому автомобілі тільки хороше настроєння. Мрія Олександра збулася, тепер черга за вами. Телефонуйте щопонеділка у студію «Сніданку» з 1+1. До зустрічі! Мрії збуваються зі «Сніданком» з 1+1. А, до речі, наші друзі зі студії аерографії підготували ще один подарунок. Дивіться, ось така прикольна, красива чашка. Її отримує саме той, хто першим зателефонує до нас. Для заради того, щоб розказати про свою мрію, а вже наша справа її здійснити і реалізувати протягом цього тижня, щоб потім показати наступного понеділка, як це було. 494-1194, код міста Києва 044, пам'ятаєте це, і мені підказують, у нас є глядач на іншому кінці дроту. Доброго ранку. Алло. Алло. Невже ви не вірите в те, що ви вже в ефірі «Сніданку» з 1+1 і готові ми вислухати вас, щоб здійснити мрію? 494-1194, код міста Києва 044, ще раз нагадую, телефон. Телефон мрії, давайте так назвемо, поки що він так може називатися, тому що саме час почути, про що ви мрієте. Можливо, вже найпотаємніша мрія збулася, пішла черга іншої. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго, як вас звуть? Аля. Аню, звідки ляви? Аля. Аля, Аля? Так, Аля. Алічка, звідки ляви? Хмельницька. Хмельницький, о, яке місто, я там був. Вітання вам. Скажіть, будь ласка, Алю, а у вас якась мрія в житті збулася, про яку ви носили в голові, в душі, в серці? Ну, по-перше, в мене збулася мрія, я додзвонилася до вас. О, ну ми прощатися не будемо, давайте черга іншої мрії. Про що ви мрієте сьогодні? Ви не повірите, але я вже доросла дівчина, але дуже-дуже давно мрію про те, щоб Катя Осадчук взяла в мене інтерв'ю. Да. Я вам обіцяю, поки що Каті Осадчук я дзвонити не буду, тому що у неї сьогодні о 12-й годині ночі почався день народження, от вона сьогодні святкуватиме його. А нехай виспиться людинка, бо вона вчора вела «Голос країни». Трохи пізніше ми з'єднаємося з нею, скажемо про вашу мрію, і цю мрію ми обіцяємо здійснити.
Дякую вам. Особливо те, що я дозвонилася саме сьогодні, в день її народження, це так, ну для мене це дуже знаково. Так має бути, так має бути. Алло, Хмельницький, тримайтемо зв'язок далі. Ну і як Катя Осадча буде брати у вас інтерв'ю, ми покажемо вже наступного понеділка. А що понеділка, ми здійснюємо ваші мрії. Принаймні, ми робимо прийом заявок, а тоді здійснюємо. Ну що ж, і до речі, у вас ось ця філіжанка кави від наших друзів, обов'язково ви її отримаєте, будете пити каву і згадувати про нас. Давайте подивимося, що ми вам приготували.